починаючи знову ж таки з 1 вересня, дуже сильно зросла кількість випадків дорожньо-транспортних пригод за участю пішоходів. На жаль, ми повинні констатувати те, що у нас майже кожного дня є одна така пригода з пішоходом, які закінчуються дуже і дуже важко для учасників дорожнього руху. Пішоходи, ви в свою чергу завжди впевнюєтеся в тому маневрі, в безпечності того руху, що який ви плануєте зробити. Переходячи дорогу, подивіться вліво, подивіться вправо, ну це вже як в школі. Але насправді це дуже і дуже не смішно, тому що інтенсивність нашого трафіку, ви самі бачите, з 1 вересня надзвичайно зросла. На дорогах стало дуже багато автомобілів, у нас є тянучки, у нас є зони з обмеженою оглядовістю. І, на жаль, повинен констатувати, що в більшості випадків все-таки пішоходи через те, що вони нехтують елементарними правилами і потрапляють в такі ситуації. В меншості випадків це все-таки є також вина автомобілістів, які, можливо, відволікаються на засоби мобільного зв'язку, відволікаються на якісь інші предмети, не слідкують за проїзною частиною. На жаль, такі випадки є. І хочу попередити, що ми будемо реагувати на них, на такі порушення більш жорстко. Зокрема, введено на постійній основі у нас кожного четверга свого роду День пішохода, де ми максимально притягуємо пішоходів саме до адміністративної відповідальності. Роздаємо роздаткові матеріали просвітницького напрямку. Там вказано не тільки та відповідальність, яка передбачена, а вказано і місця, де можна переходити дорогу. І вказано, яких правил повинен дотримуватись пішохід, в першу чергу, задля його ж безпеки. Це проводиться кожного дня, але такий основний акцент у нас на четвер. В рамках проведеного місячника безпеки дорожнього руху була створена також окрема Google-форма, де прості громадяни, люди, користуючись інтернетом, могли відправляти нам свого роду такі запити з проблемними точками міста по організації дорожнього руху. Можливо, десь відсутній дорожній знак, можливо, якесь пошкоджене дорожнє покриття, можливо, дерево заступає відповідні дорожні знаки. Було звернень, у нас більше 30 таких звернень. На усі було відреаговано, повідомлені відповідні служби на усунення даних недоліків. І за період цього місяця було видано більше 50 вимог по усуненню недоліків у дорожньому покритті.